зелені помідори. Це смак мого дитинства. Я пам'ятаю, як восени мама купляла сливки зелені, їх солила, і ближче до Нового року ми їли вже ось такі солені помідори. Сьогодні розкажу вам, як їх готувати. Готувати неймовірно, просто, я впевнена, ви точно справитесь. Це дуже смачно. Це і до столу накрити, і до плову взагалі неймовірно смачно. Рекомендую, готуйте обов'язково. Приготували за 2-3 місяці, у вас лише буде готова страва, так що готуйте прямо сьогодні. І беріть мінімум 2 бутильки, я вам чесно кажу, з'їсте 100%. Готувати насправді дуже просто, вам треба основне і головне – це розсол, яким ви будете заливати. Дивіться, пропорція солі не на 3-літрову банку, не на літрову банку, а на кількість води. Помідори можуть бути мілкі, тоді у вас більше води піде, може бути крупні помідори, тоді менше води піде, тому основне ви готуєте розсол. Я налила тут літр води і 150 грамів солі. Вода тепла, ви бачите, запотіла, для того, щоб розчинити сіль. Далі зачекаю, поки вичахне, додам холодної води, це на 3 літри води, не на банку, на 3 літри розсолу. Паралельно з тим будемо вже солити, закидати наші помідори. Дивіться, дуже просто все робиться. Я обов'язково додаю листя хрону. Я обов'язково додаю, бачите, кропчик. Якщо у вас є листя малини, листя смородини, то це теж класний варіант додати. Моя мама завжди додавала, в мене зараз немає, тому не додаю. Перець зазвичай просто ріжу навіть кружочками, наприклад, щоб додати сюди чесничок, краще почистити, зараз почистимо. Чим більше ви додасте гострого перцю, тим гостріше будуть ваші помідорчики. Майте це на увазі. Якщо ви не любите надто гостре, то одного буде достатньо. Знову ж таки, буває дуже гострий перець, буває менше гострий, тому орієнтуйтеся по своєму смаку. Я додаю 2, іноді 3. Ось так. Розсол у нас такий ледве-ледве теплий. Тут у нас 3 літри, на 3 літри 150 грамів солі. І дивимося, скільки ж у нас піде розсолу на цю банку. Я думаю, що десь літра півтора літр. Ну, дивіться, десь половина пішла. Бачите, давайте поміряємо навіть. У мене літровий мірний такий. Ну, так, виходить десь півтора літра на трьохлітрову банку в середньому йде. Далі накриваємо кришкою. Звичайною я накриваю. Ой, давайте дольємо до верха. Накриваю звичайною пластиковою кришкою і ставимо на якийсь піддон, глибоку миску. Майте на увазі, що воно піде через верх. 100% піде через верх, щоб вам не затопило там все. Накидали далі лаврушечка. Десь 4-5 лаврових листів кидаю. Ну тут дивіться, часник впливає на смак, часник впливає на силу гостроти. Майте це на увазі. Так, додаю перчик додає смаку, я люблю таке. Я додаю багато часнику, бо я люблю, щоб таке, знаєте, ух. Ну, а далі вже закидаємо наші помідори. Помідори, звісно, помиті, як і все інше. А потім вже будемо заливати сиропом. Я підготую сиропом, розсолом. Я підготую все, сироп опять. Розсол вичахне, і тоді ним вже залью. Все, в принципі, отак засипали, притрамбували добряче, щоб побільше влізло. Залили розсолом, закрили і поставили в темне, не дуже тепле, але й не в холодне місце. От коли вони вже будуть готові, тоді вже можна ставити в холодне місце, в погріб кудись. А так, знаєте, ну десь в льох, як то кажуть. От я в кладовку ставлю, в мене там прохолодно і завжди відкрите вікно на провітрювання. В домі, там де дуже жарко, вони швидше просто приготуються. Але майте на увазі, під низ якесь блюдо, якийсь піддончик ставте, бо буде через верх іти, щоб не вимазало вам меблі, нічого такого не було. І от приблизно в такому вигляді лишаємо місяці на 2-3, вони реально, якщо при кімнатній температурі, якщо у вас 20-25 градусів, десь півтора місяця. Якщо у вас прохолодно там 10 градусів і менше, наприклад, у кладовці десь або в льосі, то буде довше, будуть готові. Майте це на увазі. Отак от ставимо обов'язково глибоку миску. Ще раз наголошую, готуйте обов'язково. Це дійсно дуже просто. Ви самі це побачили. Рекомендую. Швидко. Швидко, просто і дуже легко. А хазяїчка, яка, ви уявляєте, на стіл ставити власні такі бочкові помідорчики. Рекомендую, готуйте обов'язково, це займає мало часу і це дуже смачно.